Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «У деталях». Сьогодні ми говоримо про ситуацію на сході України, зокрема і про те, яким має бути статус окупованих територій. У нашій студії народний депутат України від блоку Петра Порошенка Максим Єфімов. Доброго дня, пане Максиме. Доброго. А також політтехнолог, голова національної антикризової групи Тарас Загородній. Вітаю вас. Доброго дня. Після трагічної загибелі в Україні 12 людей, в Україні почалася і набирає обертів акція, яка має назву «Я Волноваха». Це за прикладом подій у Франції, підсумком якої має стати проведення маршу миру на Майдані в цю неділю о 12-й годині. Пане Тарасе, до вас перше питання, як до політтехнолога. Чи здатне ця трагедія сколихнути українське суспільство так, як це було у Франції? Ну, на жаль, не здатне, тому що все ж таки люди, на жаль, звикли до крові, звикли до жертв на Донбасі, звикли до того, що гинуть люди. І тому я не вважаю, що ця акція настільки буде, сколихне українське суспільство. Можливо, ну, принаймні, будуть якісь, будь-якому разі запит на мир в Україні є, тому що всі втомилися від війни і хочуть вже визначеності, в першу чергу, з війною на Донбасі і з Кримом і так далі. Тому, на жаль, я не бачу, що вона сколихне так, як у Франції, тому що в Франції були розстріляні журналісти, це по-перше. І у світі я не думаю, що буде дуже така реакція, тому що, в принципі, для світу повинні розуміти, що ми для світу як, знаєте, така сіра зона, і проблеми людей з сірих зон, в принципі, не турбують великі країни. Якби ми до цього не ставитися, то так і є. Тому воно не сколихне не світ, а в Україні буде звичайна реакція, це величезна трагедія, що загинули цивільні люди. Але питання в тому, що воно, ну, звикли, на жаль. На жаль, Україна звикла до того, що у нас ллється кров. І це трагедія для нашої країни. Пане Максиме, ви є представником президентської фракції у парламенті. На вашу думку, чи має президент якось відреагувати на цю трагедію? І, зокрема, те, що це відбувається під час режиму припинення вогню, під час режиму тиші? Я думаю, що це ужасна трагедія, і це осудили і осуждають все без исключения, в том числе и парламент, в том числе президент, в том числе правительство. Но и прискорбно, что это все происходит во время тишины, так называемой тишины. И я думаю, что это война, и здесь нервы у всех напряжены до предела, провокации с одной и с другой стороны, возможно. Поэтому я считаю, что здесь это, к сожалению, трагическая ситуация, которая произошла. Але реакция? Реакция должна быть сдержанной, на мой взгляд. Пане Тарасе, тим часом в Україні оголошена мобілізація. Людей цікавить, чому всі експерти, всі політики називають те, що відбувається війною. Чи варто змінювати оцю офіційну класифікацію і називати антитерористичну операцію тим, чим вона є насправді? Ну, знаєте, багато є у нас людей, які починають достатньо наївних і які, ну, не розуміють взагалі, як це відбувається, що хочуть там впровадження військового стану, говорить, давайте всю економіку на рейки, військову перегу. Ну, це елементарно. України немає стільки ресурсів для того, щоб переходити на військові рейки, для того, щоб воювати. Це слід розуміти. Якщо тут простий економічний підхід, якщо ви вилучаєте, умовно кажучи, здорових чоловіків, які можуть працювати в реальній економіці, в армію, які зараз нічим не будуть займатися, там, да, то ви фактично руйнуєте економіку країни. Тому всі ці розмови, що ми там давайте запровадимо, давайте в наступ будемо йти і так далі. Ну, наступ, це, по-перше, це загибель, в першу чергу, мирних мешканців на Донбасі, які нашими громадянами є, це слід враховувати. По-друге, це буде загибель військових наших, тобто слід розраховувати ресурси. По-друге, у України немає ресурсів для того, щоб переходити на військовий стан. У нас немає такого типу економіки мобілізаційної, як це, наприклад, було, ну, в радянські часи під час Другої світової війни. Це неможливо це зробити зараз. Тому ніякого статусу, зміни статусу неможливо. Я вважаю, економічна ситуація не дозволяє нам це робити. Тільки у цьому році у нас десь в 2014 році було падіння економіки на 8%, інфляція 20%, і в наступному році десь буде мінус 4%. Тобто, а хто працювати буде? Той темп мобілізації, який, в принципі, запропонувала влада і Петро Порошенко, я вважаю прийнятним. Вважаю прийнятним і послідовність, яку ми
слідуємо, щоб щодо виконання мінських домовленостей. Тому що це єдиний вихід, то що Україна зараз може виграти тільки своїм терпінням і часом, бо інше ми не можемо виграти. Ми, головне, ми не контролюємо кордон. Якщо ми не контролюємо кордон, ми нічого зробити реально не можемо. А що мав на увазі голова Комітету з питань національної безпеки та оборони Сергій Пашинський, коли ще до цієї трагедії говорив, що президент готовий на рішучі кроки? Якими можуть бути рішучі кроки? Ну, я не думаю, що будуть рішучі кроки в військових діях, в першу чергу. Тому що тут знов-таки час працює на нас, економіка Росії. Занепадає під санкціями, слава Богу, нафта вже коштує біля 40 доларів за Urals, якою торгує Росія. У бюджет у них складений з розрахунку 90 доларів за Urals. І це добре, це час працює на нас. Нам треба витримати і займатися в першу чергу реформуванням власної економіки, власної армії і все. І допомагати тим мешканцям Донбасу, які потребують цієї допомоги, які в першу чергу які переселенці, які багато вже на території не окупованої зараз Росією. Тому тут в першу чергу з собою треба розбиратися. А махати шашкою, давайте ми будемо запроваджувати військовий стан, будемо йти танками, це недоцільно. У нас немає на це ресурсів, і це призведе тільки до зайвих жертв. Пане Максиме, ви також вважаєте, що треба чекати? Я повністю согласен з Тарасом, тому що українська економіка, її нужно сьогодні займатися і нужно старатися зробити все для того, щоб ми показали какую-то стабілізацію в економіці, з тим, щоб потім немножко почати рости. Що касається наших ресурсів воєнних, я уверен, що ми не в состоянии вести ні повномасштабної війни, не любой другой войны с одной из самых сильнейших армий на континенте. Поэтому все это мне больше похоже на разного рода политические спекуляции. И здесь нам точно нужно максимум воли, максимум терпения и сделать все для того, чтобы все это развивалось в мирному направлінні. Щодо інших невійськових намірів, от намір створити вільну економічну зону на Донбасі, він на сьогодні ще є актуальним? Я вважаю, що однозначно, це єдиний, на мій взгляд, вихід створити, і я не бачу інших, в принципі, механізмів, як можна почати стимулювати економіку і почати піднімати економіку Донбасу. Причому вільну економічну зону можна починати створити вже зараз на контролюваних українською владою територіях. Тобто там потрібно створити умови для того, щоб промышленность, бизнес, люди почувствовали, что они тоже не забыты. Сегодня мы, многие говорят о том, что помогают, правительство говорит о том, что выделяются сотни миллионов гривен, но на сегодняшний момент только местные бюджеты кое-как справляются с тем, что пытаются восстанавливать разрушенное жилье, пытаются помогать людям. Громадная проблема переселенцев, о которой говорил Тарас сегодня, в районе 300 тысяч человек переселилось в неоккупированную часть Донецкой области из оккупированной части. И 300 тысяч человек – это большой объем, это 15%, приблизительно 20% населения этих регионов. И финансирование этих регионов сегодня не предусмотрено. То есть нагрузка на медицинские учреждения, нагрузка на школы, нагрузка на все, что связано с социальными службами, увеличилась, а финансирования нет. Это то, с чего нужно, в принципе, уже сегодня начинать. Пане Тарасе, а не на контрольованій території? Яка зона діятиме там? Ну, я вважаю політику, яка при всій тій критиці, яку запроваджують щодо України, ну, багато у нас теж гарячих голів стосовно того, що як діє уряд, як діє президент, я вважаю, що цілком виважена і правильна політика. В першу чергу це запроваджувати контроль, в першу чергу пересування зброї з зони. Тому повинні розуміти, що той потік зброї, який вже зайшов на територію України, він величезний, який не контрольований, це в першу чергу. Тому те, що створюється нормальний пункт пропуску для людей, які хочуть виїжджати з зони, то це нормально. Тобто ми, в першу чергу, повинні зупинити потік зброї. Мова йде вже про контроль на контролювання. Звичайно, тобто та політика, яку Україна запроваджує, контроль, в першу чергу, над зоною АТО, я вважаю, повністю вона виправдана, тому що іншого виходу немає. Ми повинні розуміти, що ми не контролюємо, що стосовно Мінської домовленості, ми не контролюємо кордон з
Росії. Це головне. І тут ми нічого зробити не зможемо. Поки щось не відбулося в Росії, сподіваємося, що щось зміниться. Тому запровадження контролю пересування людей, товарів і так далі, там, да, запровадження можливості допомоги тим людям, які там проживають, там, да, деякі з них отримують пенсію на неокуповані території. Це слід допомагати їм там, у будь-якому разі, тому що це все ж таки це українські громадяни. Багато з них можуть під дію російської пропаганди мати якісь бачення інше, але з ними треба працювати, тому що Україна тільки, ну, це наші громадяни, ми з ними нічого не можемо зробити на даний час. Тому контроль, в першу чергу контроль, от і все, що я бачу зараз. Ну і стримування ну, спроб будь-яких банд наступати на Маріуполь, на інші міста України, тому що в Україні є ресурси, як військові ресурси для того, щоб захищатися, там, умовно кажучи, це є. Вам кажучи, будь-який вам військовий експерт скаже, що у 20-му сторіччі, у 21-му, якщо будь-яка армія окопується, то її вибити майже неможливо, тільки ядерною зброєю. Там, да? У нас, слава Богу, до цього не дійде, у нас армія окопується. Ми створили рубежі оборони, які дозволяють нам стримувати навіть таку величезну армію, як російська. Тому що, як є тактика військова, для того, щоб наступати, потрібно співвідношення живої сили і техніки 1:3. Мовно кажучи, у нас зараз співвідношення сил приблизно однакове на Донбасі. Тобто у нас реальних військовослужбовців, які воюють приблизно військову частин, це десь 30-40 тисяч. І на Донбасі з того боку, ну, за різними оцінками, до 20 тисяч. Тобто наступати вони не можуть наступати. Ми не можемо наступати, нам не потрібно наступати. Але знов таки, в першу чергу, ми зможемо показати, тобто ми повинні першу чергу себе змінити, ми показати приклад, як ми змінюємось там. Да? Тоді люди, які мешкають в окупованому Донбасі, вони швидко будуть розуміти, чим ми відрізняємось там. Да? Що якщо ми там створюємо економічну вільну зону, то у нас немає корупції, ми працюємо так, щоб працювало реальне виробництво, міліція була, працювала нормально, органи влади нормально працювали. Тоді люди будуть тягнутися до нас, тоді і Крим до нас підійде. Це питання, як, знаєте, як ФРН і НДР, там, да, коли була радянська зона окупації, була фактично створена економічна диво Федеральної Республіки Німеччини. Ми так повинні діяти, тому що іншого виходу у нас реально немає. І військовими, не військовими силами, ми нічого не доб'ємося. От і все. Пане Максиме, сьогодні з трибуни Верховної Ради неодноразово лунали заяви з приводу того, що є рішення РНБО щодо скасування спеціального статусу Донбасу і що це рішення чомусь не виноситься на розгляд парламенту. Чому не виноситься і яке рішення має бути прийнято натомість? Я думаю, що спеціальний статус Донбаса має оставатися. Ну, це моє личне мнение. Я вважаю, що создать нужно, повторюсь еще раз, что нужно создать, и здесь я полностью с вами согласен, пан Тарас, что нужно создать условия на неоккупированной части, которые станут примером, которые покажут, что насколько украинская власть относится к этой территории с пониманием, с тем, чтобы оккупированная часть, люди с оккупированной части, они это увидели, и тогда ситуация изменится изнутри. Поэтому все, что должно произойти, необходимо создать условия через помощь, через условия стимулирования промышленности, через гособоронзаказ, потому как сегодня большое количество предприятий, страдающих без заказов. В Мариуполе, например, Азовмаш 15 тысяч человек работало, сегодня работает 8 или 7, потому что практически все, что было поставлялось в Россию, сегодня не продается. В Краматорске, где я прохожу по мажоритарке, проходил машиностроительный комплекс лучше в СНГ. Сегодня страдает без заказов. Но почему сегодня этот машиностроительный комплекс не может работать в рамках гособоронзаказа? Он может делать лучше и качественнее, дешевле все то, что требуется. И через такие методы, через такие механизмы стимулирования возможно менять отношения людей. Сьогодні парламент відреагував на події під Волновахою. Оце звернення до парламентів різних країн світу. На яку відповідь очікують українські депутати? Вони очікують, як я розумію, що чекають того, що ЛНР і ДНР будуть признані терористичними організаціями. На мій взгляд, я не голосував, чесно говоря, за це
за этот закон, потому что я не понимаю, мы вышли из Минских договоренностей или нет. Если мы из них не вышли, если мы хотим... Тобто це протиріччя Мінським. Ну, на мой взгляд, это отсутствие перспективы в общении... В перемовному процессе. Но это мое, опять же, мое личное мнение. Возможно, есть какие-то договоренности, которые я не знаю. И, наверное, это то, почему... Ну, пане Тарасе, на вашу думку, якою може бути реакція на таке звернення світової спільноти? Ну, Україні треба бути, наконец-то, вже взрослее відноситися к миру і взрослее відноситися к тому своєму положенню в мире. Никакой реакції не буде. Там, да? То есть, нужно понимать, что, опять же, есть санкции. Не будет никаких пока санкций, потому что я думаю, что европейцы и Соединенные Штаты Америки уже сами испугались того, что сейчас будет происходить в России. Я думаю, что они не ожидали, что процессы, которые запущены, они реально очень похожи будут на Советский Союз, распад Советского Союза. К сожалению, эти уже процессы запущены, мы сейчас это увидим. Вот вопрос к тому, что мы можем обращаться, как бы, но поймите, как бы, то есть у европейцев и у Запада очень прагматичный подход к странам, к стране, к Украине. Решайте свои проблемы сами там, да. То есть они помогают и так нам больше, чем в действительности можно было ожидать. Реально. И по реакции, как бы к ним не относились там. Да, они от нас требуют реформ. Нормальных и понятных реформ там, да. То мы не занимались имитацией, не требовали кредитов. Они просят, ребята, мы готовы вам давать кредиты, но, пожалуйста, мы как нормальные банкиры хотим понять, где залог и как вы будете их возвращать. Вот и все там, да, и мы хотим понимать, как будет работать экономика. Мы можем себя тешить мыслью, что мы будем сейчас воззвание подписывать там, да, и так далее. Нет, этот мир по-другому. Мир несправедлив, да, он несправедлив. Поэтому я согласен с Максимом по поводу того, что тут очень тонкий юридический момент. Если есть Минские договоренности, там, да, а мы же подписывались на ЛНР и ДНР, юридические договоренности, так что получается, вот в Минске мы подписали договор с террористической организацией или не подписывали договор с террористической организацией? Ну, деякі політики на це відповідають, що ті люди, які були представлені з боку України, не були офіційними. Ну, тобто давайте, не було ніяких домовленостей. Ми повинні розуміти одну річ, там, да? Дуже тонка дипломатична гра йде. Там, да? Те, що Україні вдалося створити антиросійський фактично фронт, це вже добре. Це вже добре. І тут, ну, кашу маслом не спортиш, а тут вже занадто багато масла. Тут слід розуміти, що наші партнери західні чекають від нас не заяв і імітаційних наших коливань. Вони чекають конкретних кроків від нас. І тому, якщо стосовно в першу чергу, щоб ми змінювалися, тому що вони прагматичні люди, вони все прекрасно розуміють. Вони живуть такою ж логікою. Якщо ми почнемо змінюватись і почнуться вирішувати, в першу чергу, і економічні проблеми Донбасу, вони готові дати грошей на відновлення Донбасу. Ви зрозумієте, для ЄС і для Сполучених Штатів Америки надати, наприклад, допомогу після того, як буде вирішено питання Донбасу, там мільярд, там 5 мільярдів доларів, це навіть не питання, знаєте, середнього менеджменту, тому що для них це взагалі не гроші. Тобто тут, в першу чергу, вимоги для нас і не займатися імітацією, думати, що ми займаємось політикою. Ми не займаємось тут політикою в даному разі. Коли ми щось говоримо, коли запитуємо, ну, не цікавить цих проблем. Якщо вони не прийняли, це ми повинні чітко розуміти, що вони не прийняли, тому що у них є своя думка стосовно цього. І вони і так надають допомогу. Все інше залежить від нас. От і все, як стосовно, моя думка стосовно тих деяких воззвань і все інше, що стосується нашої політики на Донбасі. Пане Максиме, стосовно зовнішньої політики, сьогодні, знову ж таки, у стінах парламенту лунала думка, лунала заява щодо негайного виходу з СНД. От як ви дивитеся на такі кроки? Сложно. На мой взгляд, теж вопрос не простой. Почему? Потому что на любой шаг Украины будут встречные шаги со стороны России, а также всех стран СНГ. И нужно смотреть на торговые отношения между Украиной и этими странами и последствия, которые будут после такого шага. То есть я считаю, что последствия, тогда, когда сегодня Украина и достаточно много экспортировала в Россию, большой был очень экспорт разного рода продукции, как мы сегодня потеряли, что произойдет после нашего выхода из СНГ, это большой вопрос. Поэтому вы больше за помирковану политику. Я за то, чтобы это однозначно хорошо
проанализировать с точки зрения влияния на економіку, яка без того сьогодні в великому кризисі. От деякі політологи говорять про те, що насправді ДНР та ЛНР цікавлять не статуси якісь особливі, а офіційне визнання Києва. От чи може в якомусь випадку Україна піти на таке визнання і яким ви його бачите? І для чого їм визнання у складі України? Я думаю, що ЛНР и ДНР должны быть однозначно в составе Украины, по всем, исходя из всех критериев. И особый статус этих территорий – это вопрос, конечно, переговорного процесса и вопрос договоренностей, которые должны делаться на уровне президента и решения, которые должен принимать он. Но то, что невозможно разделить Донецкую область, и чтобы это отделение в какое-то отдельное государство было экономически жизнеспособным, это сложно, это невозможно сделать. Невозможно то, что создано в инфраструктуре, в снабжении энергетическими средами, водой, водоканалами, каналами. Это все. Мы сегодня видим, что происходит с Крымом. В отсутствии того, что есть, не отсутствие воды, отсутствие электроэнергии и так далее, намного на порядок хуже будет ситуация в ДНР и в ЛНР. Поэтому однозначно в составе Украины, но решение должен принимать президент, какой статус эти районы должны иметь. Пане Тарасе, ви бачите якесь, маєте якесь уявлення, яким взагалі може Україна піти на офіційне якесь визнання, яким воно може бути і як сприйме це усе українське суспільство? Ну, я хотів би щодо питання СНД, там теж зробити свій коментар. Ну, деякі там гарячі голови, які говорять, там, давайте вийдемо з СНД і так далі. Ну, по-перше, ми не можемо вийти з того, що чого не входили там. Да? Тому спочатку, ну, нехай вони розберуться з ситуацією. Ми не є членом СНД. Так, у нас є, в першу чергу, найцінніше, що у нас є, це договір про вільну економічну торгівлю. Не з ким ми сплачуємо? Не знаю, я не бачу. Ми тільки спостерігачі. Питання вступно в економіці, знов таки. У нас є вільна економічна зона. Там, да? І Україна повинна, знов таки, і деякі політики, знов собі по-дорослому поводити. Там, да? Тобто ми повинні розуміти, що, от, наприклад, Україна, ну, що, ну, думати хоча б на крок вперед. Наприклад, Україна все ж таки вже зараз є союзником Сполучених Штатів Америки. Україна вже визначила свій європейський крок. І Україна повинна мислити чіткими прагматичними категоріями. А звідки ми знайдемо гроші для того, щоб ресурси для підйому економіки? А я вам скажу, перші гроші, які зайдуть в Україну, які будуть інвестиції, вони прийдуть в першу чергу з Росії, а не з Америки і з Німеччини або з інших країн СНД, ЄС. Чому? Тому що вони довго думати будуть, розбиратися там. Да? А от для російських інвесторів, які космополітичні, які будуть мислити такими категоріями, вони в першу чергу будуть тут заводити гроші, тому що їм буде цікава легалізація на території ЄС, і Україна за рахунок цих грошей може піднімати свою економіку. Тобто, слід прагматично ставити. По-друге, ми можемо залучати талановиту молодь з Росії і так далі, тому що у нас є перспектива, тому що тут зараз буде коїтись в Росії, ми ще не знаємо. Тобто, тому слід завжди прагматично ставитись до таких питань. Ми виходимо чи не виходимо з тих якихось договорів. Тобто, треба прораховувати і раціонально ставитися, по-дорослому себе поводити, тому що деякі політики українські ще досі перебувають в такій уявленні, що Захід нам допомагає через те, що ми такі гарні, красиві, і у нас красиві очі. Вони чітко раціонально розраховують кожний свій крок, і чітко розраховують ті ж санкції стосовно Росії. Тому слід теж думати раціонально. Якщо ми будемо думати раціонально, Захід буде нам допомагати. Якщо ми будемо нераціонально себе поводити, Захід теж допомагати нам не буде, бо вони не розуміють нераціональних кроків. Стосовно визнання, я не думаю, що в тому
статус, який статус ЛНР і ДНР будуть визнані, там, да, якісь зміни принаймні. Умовно кажучи, Україна якимось чином фактично вже визнала, що існують якісь проблеми, тому що у нас є Мінські домовленості. У нас є неформальне визнання, що у нас ми не контролюємо якусь частину території, але при тому ми визнаємо, що то наша територія, там є наші громадяни, ми їх, умовно кажучи, ну, пропускаємо на нашу територію без віз і так далі. Тобто ми вважаємо, по факту ми вважаємо це нашими громадянами, виплачуємо пенсії, які переоформлені на території України і так далі. Тому час грає проти Путіна і проти ЛНР і ДНР. Тобто, ну, фактично це бандитське угруповання там зараз знаходиться. Як ми до цього не ставились там, да? Тут час грає проти Росії і час грає на нас. І тому ми повинні бути стриманими, будувати інфраструктуру, займатися в першу чергу собою. Все інше вже буде зроблено без нас. Дипломатичних кроків, як і президент, як і прем'єр-міністр, зробили вже дуже багато. Вони вже достатні, тут треба вже чекати. І наші партнери західні чекають від нас реформ. Все, що вони чекають. Будуть реформи, і тоді нами питання з ЛНР, і з ДНР, воно буде автоматичне вирішення. Люди побачать іншу модель, вони самі будуть переконані в тому, що що краще, ми йдемо сюди чи не йдемо сюди, от і все. Пане Максиме, якою ви бачите дипломатію з вирішення ситуації на Сході, з ким і про що домовлятися? Ви маєте в виду з ЛНР і ДНР? З ними чи з Росією, в якому форматі і про що домовлятися? Якщо це все ж таки мирним шляхом робити. Я думаю, тот формат, который сегодня был в рамках Минских договоренностей, раз, и формат Нормандская четверка, которая была, два. Вот в этих двух форматах продолжать дальше общаться с тем, чтобы получить какие-то практические результаты. Вам ця територія є дуже близькою, ви є обранцем від Краматорська. Чого хочуть ті люди? Ви з ними спілкуєтеся? Тобто, на що має піти Україна? Можливо, як вихід проведення, але коли і за яких умов проведення там місцевих виборів, щоб потім це стало якимось офіційним визнанням? Якщо сьогодні взяти город Краматорськ і на його примірі взяти території, які знаходяться недалеко від окупованих, але при цьому имеют влияние этой ситуации на себе, то можно отметить следующие проблемы тех людей, которые там находятся. Ну, во-первых, я уже говорил о том, что сегодня дополнительные люди, которые приезжают, переселенцы, они несут, ну, по сути, это дополнительная нагрузка на тех жителей, которые находятся, или на те бюджеты, местные бюджеты, которые сегодня у нас в этих городах. Второе, то, что переселенцы, по сути, они есть, а жить, работать им негде. Это занятость населения – громадная проблема. Третий пункт. Неоккупированная часть, находящаяся близко к конфликту, там не дают банки, не дают кредиты. Там медикаменты, продукты питания стоят дороже. Туда не хотят заезжать транспортные компании, потому что это опасно. В эту зону не хотят давать инвестиции иностранные компании. Предприятия, работающие на этой территории, ну, я знаю много краматорских предприятий, в том числе и то, с которого я уходил здесь с должности генерального директора. Это серьезная проблема, потому что заказчики не заказывают продукцию, потому что они не знают, что Краматорск, он находится в ДНР, не в ДНР. Они далеко и не понимают, что там происходит. То есть все это создает дополнительные проблемы к тем, которые сегодня в целом есть в стране. То есть, по сути, вся эта тягота жизни на людей, которые находятся во всей остальной стране, она умножается на то, что наша территория находится, Краматорск и другие города находятся рядом с конфликтом. Поэтому люди хотят увидеть, что государство о них думает, заботится и о них не забыло. Через что это может произойти? Крупные предприятия должны получить возможность участвовать в гособоронзаказе. Мелкий и средний бизнес должен получить возможность получать кредиты. Пенсионеры, люди, которые работают в бюджетной сфере, должны получить возможность, возможно, даже получать чуть-чуть больше денег, чем в любом другом
регионе, потому что здесь, ну, для примера, в Краматорске не хватает участковых врачей, потому что они все уезжают. То есть те люди, которые могут куда-то уехать, они уедут из этой зоны. Соответственно, нужно дать стимул для того, чтобы в эту зону кто-то хотел возвращаться, или же люди, или же врачи из оккупированной части приезжали сюда работать. То есть нужно дать какие-то, образно говоря, если взять за единицу уровень жизни во всей стране, например, в Харькове, в Днепропетровске, в Запорожье, то в нашем регионе, ну, добавить 15% к этому уровню жизни, для того, чтобы люди поняли, что о них государство думает. На жаль, наш час вичерпаний, я вимушений вам подякувати. Наскільки я зрозумів, головне це, щоб політика була поміркованою, і в першу чергу треба приділяти більше уваги саме економіці і підняттю життя, підняттю рівня життя населення. Дякую присутнім. В нашій студії були народний депутат України від блоку Петра Порошенка Максим Єфімов та політтехнолог, голова Національної антикризової групи Тарас Загородній. Залишайтеся із парламентським і далі.